Весна і квіти, а де жінки? В історичному музеї імені Яворницького також готують виставку до Міжнародного жіночого дня. В експозиції різноманітна колекція листівок до 8 березня, здебільшого радянської доби. Відвідувачів буде чекати авторська екскурсія від Майи Ернст, Наталії Лисовець і Ольги Руденко, а також лекція про історію 8 березня від Валерії Лавренко. Відкриття відбудеться 7 березня о 15 годині у 12 залі. Вхід вільний. 8 березня завжди використовувалося радянською владою як елемент пропаганди. В світі на початку 20-го століття заговорили про права жінок, про права рівні з чоловіками. Коли це було на часі, то радянська влада одразу ж це використала і почала стверджувати, що радянська жінка, вона найрівноправніша і найвільніша в світі. Це було потрібно для того, щоб жінки підтримували більшовицьку партію. Як тільки більшовики отримали вже достатню підтримку і почали використовувати різні схеми примусу. І одразу ж почали випускати листівки відповідні, що це день весни, день жінок, саме як матерів, як донечок, як бабусь.